Якщо можна, попитаю вас тепер по іншій статті, по німецькому виданню Die Welt, яке пише про плани Залужного на 24-й рік. Вони саме генерала Залужного про тому згадують. Кажуть, мовляв, що під тиском політиків генерал Залужний в 23-му році пішов в цей наступ, а, мовляв, його план насправді був все-таки дочекатися авіації. Що він волів би все-таки під прикриттям авіації піти в той наступ. І от тепер, в 24-му році, коли тієї F-16 українська армія матиме, то справжній план Залужного і буде реалізований. Ба більше, Die Welt пише, що завдяки тому, що 95% західної бронетехніки вдалося вберегти, що лише 5% втратили під час цього наступу в 23-му році, то тепер, мовляв, це буде ідеальний план Залужного, який буде реалізовано. 95% західної бронетехніки під прикриттям авіації піде в наступ. Наскільки такі припущення цих німецьких журналістів, на вашу думку, відповідають реаліям? Ну, розумієте, чисто з точки зору теорії, припущень це має право на життя. Може, так воно і буде. Можливо, якщо говорити з точки зору теорії. З точки зору практики, ну, знаєте, вдвічі в одну річку не війдеш. Я маю на увазі, що спробувати реалізувати один план в війні, а потім спробувати цей же план реалізувати ще раз. Так? І, в принципі, думати, що той же план він може піти інакше. Я вам скажу, що ну, як тоді пов'язувати те, що той же генерал Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, писав в The Economist про те, що тепер літаки можуть і не становити такої переваги, як це було б раніше. Тому що у ворога є розвинені системи ППО, С-400 там і так далі. Тобто, ну, це теж було таке повідомлення. Тому Вельт пише, мені що саме тому Залужний просить тепер не тільки F-16, а ще F-18, а також гелікоптери Apache і Black Hawk. Ну, так, тобто, але дивіться, ми знову ж таки прив'язуємося до чого? Ми робимо прив'язку до зброї, яка існує. А що пише генерал Залужний в тому ж за економістю? Він каже, що нам потрібна якісна технологічна інноваційніша зброя. Тобто нам потрібно здобути перевагу над ворогом і здійснити цей прорив, маючи перевагу технологічну. Тобто ось цим я не можу пов'язати, ось, ну, скажімо так, ці речі. З точки зору того, що нам потрібні літаки, звичайно, сумнівів немає. Чи зможуть вони нам допомогти? Звичайно, це буде нам для нас додаткова вогнева підтримка, і це очевидно, вони нам потрібні. Є F-16, і бажано є F-17, і А-10, якби були штурмовики, вони б теж не завадили в цих умовах. Але чи стане це саме по собі виключно панацеєю? Можливо. Але тут тепер інше питання. Що ви знаєте, як би я підійшов до цієї публікації Die Welt? Це те, що вони підійшли до цього на тлі, до речі, таких алярмістських дещо заяв ЗМІ, чи таких заяв занепокоєнь. Максимально вже CNN почав рахувати, скільки Україна протримається без західної допомоги. Там вже почали різні там інші статті писати, що як важко, треба війна заходить там в стейлмейт і так далі, і так далі. Позиційно досить багато. Тоді Die Welt він спробував дійсно проаналізувати ось цю складову, що дивіться, а зброя-то ще буде надходити в Україну? Ще далеко не все пропало, і не треба опускати руки. Ще можуть бути реалізовані певні плани. І я би підійшов з цієї точки зору важливості, що це дійсно в цьому сенсі ця стаття як ковток свіжого повітря на тлі песимізму там інших авторів, які намагаються про це писати. Але от який це може бути план? Чи такий план, як був на 2023 рік, чи інший план? Не знаю. Тобто, я все ж таки думаю, що це може бути інший план. І для того, щоб нам, скажімо так, досягти, ну от німці зараз, американці, вони теж всі роблять відсилку до Лівобережжя Херсонщини. Зараз бачите, і Нью-Йорк Таймс написало про бої там, і не тільки. Тому що це плацдарм, який зберігається, який не є настільки щільно ще захищений, як, наприклад, той же плацдарм на Мелітополь. І це може бути одним із напрямків удару. Тобто, або, можливо, інший напрямок, який буде використаний. Ну, але, власне кажучи, потенціал для цього ще зберігається. Я би ось так трактував цю статтю Die Welt, бо я не думаю, що у 2024 році буде реалізовуватися
той же план саме на 2023. Ну добре, літаки. Літаки — це вогневе прикриття, добре. Вони в будь-якому випадку, їхня задача — наносити удари по наземним цілям за умови, що ми отримаємо весь комплекс озброєння для того, щоб по землі ними бити. Окей. А напрямок руху військ? Куди він буде? Тобто літаки ж не визначають, не є визначальним фактором з точки зору просування по землі, вибору напрямку і так далі. І ось це так само залишається певним моментом. Тому саме яка це може бути стратегія, і чи це буде така, як цьогорічна на наступний рік, ну, я не готовий сказати, важко сказати насправді. Я не думаю, що це буде та ж сама стратегія.